Військовослужбовці на навчальних місцях виконують, зокрема, вправи практичних стрільб з різних видів озброєння, відпрацьовують контрснайперські дії, завдання з тактичної медицини, проходять так звану обкатку бойовою машиною. Такі заняття дають можливість на практиці обмінятися досвідом, набутим у тому числі і у ході бойових дій у районі проведення антитерористичної операції. На цих заняттях було основним упором зроблено на те, що напомнити кожному військовослужащому, що їм потрібно здати, які мероприятия при этом выполняются. Одним із навчальних місць було мінне поле. Тут практично навчили діяти на ділянці місцевості, яка рясно всіяна вибухонебезпечними предметами. Кожній групі довели способи установки гранат та розтяжки, показали, якими вони можуть бути та на якій висоті встановлюються. На даний момент бойові дії переходять в етап мінної війни. І, відповідно, очень часто бувають случаи, коли навіть спеціалісти інженерних військ совершають ошибки на своїх же боєприпасах, які ими же були установлені. І в даний момент ми показали офіцерам, що і в яких случаях потрібно робити при обнаруженні даних боєприпасів. Також значну увагу приділено відпрацюванню елементів надання первинної медичної самодопомоги. Розглянуто ефективність різних методів зупинки кровотечі. Тактичну медицину, саму та взаємодопомогу повинен знати кожен військовослужбовець в незалежності від військового звання. Застосування цих своїх знань на практиці дозволить зберегти життя собі та своєму бойовому побратиму. Під керівництвом офіцерів військової академії міста Одеса військові моряки виконали вправу обкатка танком. Під час цього заняття кожен з них заліг у окопі, а коли над ним проїжджала бойова машина, влучав у бронемашину навчальною гранатою. За підсумками занять офіцери штабу командування отримали позитивні оцінки інструкторів.